Ще на 87 днів за ґрати. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя продовжив арешт Наріману Джелялу, а також братам Асану та Азізу Ахтемовим до 23 січня. Їм окупанти закидають нібито диверсію на газопроводі. Засідання одразу ж оголосили закритим. Усередину не пускали навіть родичів. Мы подали с семьей, родители мужа, я, сестренка мужа, подали ходатайство, чтобы нас допустили как свидетелей, но нас не допустили, мы их не видели. Окупаційний суддя Пронін посилався на нібито погрози з боку людей. Однак у матеріалах жодних заяв чи доказів цього немає, каже адвокат Микола Полозов. Защита полагает, что это решение было вынесено априори незаконно с целью ограничения гласности судебного процесса, нарушения принципа транспарентности и ограничения права граждан на доступ к правосудию, тем более, что процесс резонансный и людей интересует, что происходит в подобных судах. Між присутніх блукали окупаційні силовики та перевіряли документи. Вот. На вопросы не отвечают. Крім окупаційних поліціянтів, цього разу залучили і камуфльованих силовиків з нашивками «Беркут». Вони часами перешіптувалися та фіксували тих, хто прийшов підтримати бранців. Готовится снова наверняка разогнать. Ну, говорит, снимите вот этого товарища, который их фиксирует на телефон. Вот этот вот человек только что проговорил подобное. Видимо, очень нервничают, когда их фиксируют на видео. Самого Нарімана Джеляла на судилище не доставили. Нині він перебуває на незаконній психіатричній експертизі. На думку адвокатів, окупанти просто не хочуть, щоб бранець заявив на судилищі свою думку. Захист клопотав про звільнення Джеляла з-під варти та переведення бодай під домашній арешт. Але окупанти наводили абсурдні твердження. Мы говорили о наличии оснований, в том числе 6 иждивенцев, это 4 малолетних детей и 2 престарелых родителей у Наримана Джелялова, об наличии у него устойчивых социальных связей. Вот, следователь возражал, говорил о том, что якобы имеются 2 гражданства, на что защита ответила, что в Крыму вообще-то у 95% населения 2 гражданства как минимум. И этот аргумент, в принципе, может быть, в другом каком-то регионе и имел бы значение. Здесь он выглядит смехотворным. Засідання щодо братів Ахтемових також було закритим. Їх також триматимуть під вартою щонайменше до 23 січня наступного року. Захисникам вдалося передати кілька листів від родичів. Адвокат Іслям Біліляєв розповів, що Азіз Ахтемов почувається впевненіше та відстоює свою невинуватість. Після затримання його разом з братом Асаном нещадно катували окупанти. Чувствует себя намного увереннее, скажем так, не скажу, что бодро, но уверенно в позиции, значит, больше того колебания, которое было на самом начальном этапе нашего вступления в дело с коллегой. Сейчас на данный момент этого уже нету. Да. Он четко стоит на своей позиции, что он невиновен, что данного преступления он не совершал. И говорит о том, что его преступление, которое его обвиняют, оно является политизированным. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла затримали разом з братами Асаном та Азізом Ахтемовими. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. Спочатку Нарімана звинуватили у підбурюванні до диверсії, згодом звинуватили у вчиненні підриву та нібито незаконному зберіганні вибухівки. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Останнє слово на судилищі, але не останнє у боротьбі за права кримсько-татарського народу. Про це заявили рідні брати Сейтумєр та Осман Сейтумєрови та їхній дядько Рустем Сейтмеметов на засіданні Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону. Іншого бранця у цій справі Амета Сулейманова доставили до окупаційного Кримського гарнізонного суду у Сімферополі. В
В судилищі він брав участь відеозв'язком. Усіх звинуватили у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. І це фінальні виступи бранців перед вироком, який оголосять цієї п'ятниці. Вони заявили, що методи сучасних російських окупантів не відрізняються від їх попередників з НКВС. Мне очень запомнилась речь Османа, в котором он рассказывал о своем дедушке, имаме Тахталы Джами, который был расстрелян и приговорен к расстрелу тройкой НКВД. И сегодня, по сути, происходят аналогичные действия, когда Осман находился в Тахталы Джами, произвели аудиопрослушку, и он сказал, что он посещал Сухбеты с 90-го года, не считает, что это противоправное действие, и в отношении него, по сути, сейчас готовится такое же решение, как в отношении его деда. Да, формально казнь в Российской Федерации запрещена, но те сроки, которые запросил прокурор, они по сути приравниваются к такой же мере наказания. Для бранців вимагають покарання у 66 років колонії суворого режиму на 4. Для Сейтумера Сейтумерова просять 20 років, Осману Сейтумерову 17 років, Рустему Сейтмеметову 16 та Амету Сулейманову 13 років колонії суворого режиму. Родичі бранців та небайдужі, хто приїхав на судилище, обурюються закидам окупантів. Мы полностью не согласны с этим обвинением в терроризме, потому что нету никакого терроризма. Ребят обвиняют только за то, что они ходят в мечеть, за то, что они мусульмане и молятся, и придерживаются ислама. Только из-за этого вина в том и показания двух скрытых лживых свидетелей. Адвокат Назім Шейхмамбетов каже, що немає ілюзій щодо вироку бранцям, але сподівається, що усі причетні до переслідувань кримських татар згодом дістануть покарання. Все подзащитные в своем заключительном обращении выразили слова благодарности и приветствия всем, кто переживали на протяжении уже 1,5 лет за их делом, следили за ним, оказывали ту или иную помощь. Они со своей стороны заверили, что будут продолжать борьбу за то, чтобы отстоять чистое и честное имя, как свое, так и всех крымских татар, всех мусульман. Братів Османа та Рустема Сейтумерових, Амета Сулейманова та Рустема Сейтмеметова окупанти затримали після масових облав у Бахчисараї у березні минулого року. Їх безпідставно звинуватили у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Журналіста Сейтумера Сейтумерова звинуватили у нібито створенні терористичної організації. Він був змушений покинути Крим у 2017 році. У Міжнародний день свободи віросповідання посольство США в Україні закликало російських окупантів у Криму та на Донбасі дозволити усім молитися без страху. На сторінці амбасади у Фейсбуці дипломати заявили, що США вітають толерантність та відкритість, які сприяють процвітанню свободи віросповідання по всій Україні. Ми закликаємо російські окупаційні сили в Криму та його довірених осіб на Донбасі дозволити кримським татарам, свідкам Єгови, Православної церкви України та всім іншим вільно богослужити без страху та впливу. На Східному фронті друга втрата за 2 дні. Російські окупанти вбили українського воїна, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Поблизу Гранітного на Донеччині ворог вкотре застосував артилерію калібру 122 мм та важкі міномети, а також закидав невідому вибухівку. Великим калібром били й по оборонцях Кряківки на Луганщині. Гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю окупанти застосували від Кримського до Водяного на Приазов'ї. Ворога вгамували вогнем у відповідь, але зранку провокації продовжились. Поблизу Луганського окупанти здійснили обстріл зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. У напрямку Кримського ворог двічі відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. Протягом поточної доби втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити вогневу активність.
Еміне Джепар закликала парламентську асамблею НАТО сприяти деокупації Криму. Перша заступниця міністра закордонних справ України виступила на засіданні міжпарламентської ради Україна-НАТО в Одесі. Вона наголосила, що деокупація півострова та його реінтеграція залишаються одним з основних завдань України. Для цього, а також для захисту норм міжнародного права, Україна спільно з 46 іноземними партнерами створила Кримську платформу. За словами Джепар, в рамках Кримської платформи створюється мережа оперативної комунікації між міністерствами закордонних справ країн-учасниць. Це забезпечить постійний діалог щодо грубих порушень прав людини чи міжнародного гуманітарного права у тимчасово окупованому Криму. Установчий саміт Кримської платформи 23 серпня у Києві продемонстрував міцність партнерства України з державами-членами НАТО, ЄС та Великої Сімки у питанні протидії подальшим спробам Російської Федерації підірвати світовий порядок. В окупованому Криму новий рекорд за кількістю хворих на коронавірус. Минулої доби там зафіксовано 1026 випадків зараження, що є максимальним показником з початку пандемії. 45 людей не змогли подолати хворобу та пішли з життя. У Севастополі склалася вкрай важка ситуація. Система охорони здоров'я міста працює з останніх сил. Зростає потреба у медичному кисні. У реанімації півсотні людей. На окупованому півострові майже закінчилися місця в лікарнях. З 20 жовтня окупаційна влада заявила, що посилює заходи щодо боротьби з коронавірусом та оголосила вихідні з 30 жовтня до 7 листопада. З 25 жовтня почали діяти нові обмеження, зокрема з понеділка діє система QR-кодів. Швейцарія розширила персональні санкції проти росіян за окупацію Криму. Державний секретар економіки Швейцарії додав до списку санкцій ще 8 громадян Росії, які мали або мають відношення до окупації Криму, підтримують окупаційну політику Росії та загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Це окупаційні судді Михайло Білоусов, Андрій Довгополов, Віктор Мажелянський та Галина Редько, а також окупаційні керівники ФСБ та Слідчого комітету в Криму Леонід Михалюк та Володимир Терентьєв. Намагаємося врятувати стільки, скільки можемо. Нам ніхто не допомагає. Все робимо самі з чоловіком. У сицилійському місті Катанія велике прибирання після розгулу стихії. Починаючи з вихідних на півдні Італії, кілька днів вирував сильний середземноморський шторм. Випала рекордна кількість опадів. За ці 2 дні мій будинок затопило. Підлога досі брудна. Не можемо вимити. Без жертв не обійшлося. Повідомляється, що найменше про 2 загиблих. І ще 1 людину продовжують шукати. Тримаючись за швабри, мешканці Катанії скаржаться на занедбану інфраструктуру. Проблема в тому, що якщо вони не збудують стіни вздовж каналу, вода постійно розливатиметься і так само з боку аеропорту. Вчора була катастрофа. Дороги повністю затопило. Їх взагалі не було видно. Ну як у такому місті, як Катанія, канали, з якими і так проблеми, можуть не ремонтувати. Вони говорять про глобальне потепління, але насправді просто не стежать за інфраструктурою. Канали треба чистити щороку, інакше наші будинки просто затоплять. У середмісті вимикали електрику, закриті школи, парки та спортивні майданчики на відкритому повітрі. Також було заборонено виїжджати на дорогу, зокрема й на скутерах. Рідкісні середземноморські шторми, схожі на тропічні, називають медиканами. Метеорологи повідомляють, що вода у морі зараз на 8 градусів тепліша, ніж зазвичай у цю пору року. Вони попереджають мешканців Сицилії та Калабрії, що найближчим часом негода може повернутися. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.